Міжнародну науково-практичну конференцію відкрив Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Дем'янчука. Конференція присвячена до 90-річчя дня народження засновника університету. На ній зібралися усі партнери, які співпрацюють з університетом. А це не лише представники українських вишів, а й Білорусі, Польщі, Угорщини та Грузії. Ректор МГУ Анатолій Дем'янчук приємно вражений розвитком свого закладу. Про важливість наукової конференції говорить так. Я думаю, що в ракурсі того, що ми сьогодні реалізуємо закон про вищу освіту, нам буде про що говорити, про проблеми, перспективи розвитку вищої освіти в цілому і по інтеграції нашої вищої освіти з її якістю навчального процесу до європейського простору. Академія європейської освіти Грузії співпрацює з МГУ рік. Представники цього закладу зазначають, що побачивши матеріально-технічну базу Рівненського університету та його науковий ступінь, вирішили розпочати з ним співробітництво. Відтепер студенти з Грузії приїжджають на навчання до Рівного. В МГУ вже навчаються по 630 студентів із Грузії і з Азербайджана. Ми розвиваємо далі відносини і на наступний рік вже намерені агітувати МГУ не тільки в двох государствах, але в цілому Закавказі і привлечь студентів із інших країн Кавказу, в тому числі Армении тоже. Директор Київського інституту журналістики Національного університету імені Тараса Шевченка Володимир Різун говорить, що для закладу не лише міжнародна мобільність студентів важлива, а й внутрішня. Відомий теоретик і практик журналістики на конференції запропонував започаткувати обмін студентів між київським та рівненськими вишами. Це мають бути угоди між університетами, згідно з якими студент протягом семестру навчається, наприклад, в Інституті журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка, і ми його оцінюємо на сесії, а цей університет, з якого вони приїхали, визнає наші оцінки. Під час конференції учасники обговорили проблеми та перспективи розвитку вищої школи та економіки сьогодення. Павло Невесенко, Віктор Терещук. У ритмі подій.